Ірина Іванівна проходить планове обстеження. Глаукому жінці діагностували 4,5 роки тому. Говорить, якби вчасно не звернулась до лікаря, досі могла б осліпнути. Дуже впав зір і була затуманеність у лівому оці. Радужна оболонка була, але це я думала, що це в мене такий якийсь зір сверх. А це, оказується, були вже признаки, я не знала такого. Після того, як мені призначили лікування, я просто, зір покращився, туманність пропала, і я в один прекрасний момент побачила ясність у лівому оці. Глаукома – це важке захворювання ока, яке за пізнього виявлення та без адекватного лікування призводить до сліпоти. Глаукома – це відноситься до захворювань, які частіше всього при пізньому зверненню приводять до сліпоти, і, на жаль, зір відновити не можна. Якщо пацієнти звертаються у нас, наприклад, запущеною стадією катаракти, то ми оперуємо і зір повертається, то при глаукомі, на жаль, цього зробити не можна. 6 березня весь світ відзначає День боротьби з глаукомою. До цього дня в обласній лікарні проводять місячник безкоштовних обстежень, які можуть пройти всі бажаючі. На сьогоднішній день основна наша задача – це раннє виявлення патології, попередження сліпоти. І до цього ми проводимо вже не неділю, 10 днів, а цілий місяць, де ми проводимо комплекс обстежень. Відділення мікрохірургії ока оснащене надсучасним обладнанням. Завдяки цьому лікарі швидко та якісно проводять комплексне обстеження та за лічені хвилини визначають, якого лікування потребує пацієнт. У нас взагалі єдине відділення в області, де допомога надається цілодобово. І обладнання, у нас високотехнологічне обладнання, сучасне, відомих виробників, сконцентровано в лікарні. У нас всі лікарі мають змогу на ньому працювати 24 години на добу. На початкових стадіях хвороба протікає майже без симптомів. Тому найкращим способом її виявлення є систематичні обстеження. Лікарі зазначають, перевірка зору обов'язкова для тих, кому за 40, а в окремих випадках і раніше. Існують фактори ризику, до яких відноситься і вік, і спадковість, короткозорість, пацієнти, у яких далекозорість або короткозорість, цукровий діабет. І цим пацієнтам я переконувала раніше звернутися, не в 40, а в 35 до лікаря, для профілактичного огляду, навіть якщо у них немає скарг. Місячник перевірки зору в обласній лікарні триватиме до 10 березня. Бажаючи пройти обстеження, повинні записатись попередньо, звернувшись до реєстратури.